Привіт! В цьому відео я покажу, як бути, якщо раптом у вас починають клиняти гальма. Це може проявлятися в тому, що у вас починає грітися колесо, грітися диск. Відповідно, це ви можете побачити, якщо, наприклад, ви їдете в якихось заторах довго, включаєте на своїй приборці показники тиску в шинах і бачите, що на якійсь шині тиск більший, ніж на інших. Тоді треба зупинитись і подивитись на температуру диску. Але обережно, бо він може розігрітись так, що і шкіра залишиться на диску. І це дуже небезпечно. Чому? Тому що це впливає також і на вашу маточицю. Впливає на підшипники, і вони вас просто розваляться, і колесо ваше відвалиться. Як це ще може відчуватися? Коли ви їдете, ви відчуваєте тяжкість, машина не їде так, як мала б їхати. Це означає, що в неї гальма вже підклинюють, або вона може їхати ривками, або її може вести в якийсь бік, якщо гальма підклинюють. І як написав мені один підписник, навіть не один, а кілька, коли я міняв гальмівні колодки на Jeep Renegade, що так їздити не можна, бо колодки були нерівномірно зношені. З одного боку зношена сильна, з іншого майже нова колодка. Але нагадаю, як це відбулося. До цього я був в сервісному центрі, в офіційному сервісному дилерському сервісному центрі в Києві, Jeep. І там мені міняли ці гальмівні колодки. І проїздив я на них лише 10 тисяч кілометрів. На цих гальмівних колодках. І отак це сталося. І причому я стояв і спостерігав, як вони це робили. І вам показав все це покроково. А тоді мені підписники зауважили, що потрібно було вичистити бруд, вичистити пальчики. Вони ж супорта, на яких ходить гальмівний циліндр. Поміняти змазку на цих пальчиках, ну і, власне, змастити ці пластинки. І зараз ми це все проробимо, але вже на прикладі іншого автомобіля Ford F-150 я покажу, як це правильно робити. Для тих, хто цього ще не знає. Тому що, бачите, офіціали вам цього не зроблять. І навіть цигани на гаражах вам також цього не зроблять. Робити це будемо на відкритому повітрі на вулиці, тому що пил з гальмівних колодок є дуже токсичним. Якщо ви робите це в гаражі, тоді треба винести на вулицю, і на вулиці все це протерти, щоб не потрапив пил вам в легені. Або ж, якщо маєте потужний пилосос, тоді ним весь цей пил висмоктати. Будемо використовувати отакий звичайний будь-який очисник, щоб це все вичистити. Вичищати будемо щіточкою, є маленька металева щіточка, або викруткою, ножичком, або звичайною зубною щіточкою. Зараз подивимося, як це все буде проходити. І потім змастимо от такою змазкою. Це зелена змазка, вона дуже класна, вона мені дуже подобається, вона довго працює. Хто не пробував, спробуйте таку змазку. Що завгодно можна змазувати. Тримає температуру до 300 градусів. Значить, знімаємо колесо, вичищаємо все начисто і, власне, збираємо і подивимося, буде далі клинити чи не буде. Бо зараз це відбувається. Колодки нові, диск новий. Спочатку їздиш ніби нічого, але в заторах він починає перегріватись і колодки просто клинять. І з цим треба щось робити. Піднімаємо автомобіль. Кого теж Ford F-150, показую, де правильно ставити домкрат. Ось тут є стрілочка. От під нею треба ставити домкрат. В мене автомобіль ліфтований, тому домкрат стандартний, його рідний не дістає. Я підставляю такий дерев'яний брусок. Значить, спочатку відпустили гайки, підняли домкратом, викручуємо гайки і знімаємо колесо. Зняли колесо, оглядаємо стан. Як бачите, диск в мене це новенький. Повністю новий диск, трохи проіржавів, оригінальний, Motorcraft, тут все ідеально. Отак він виглядає після пробігу всього-навсього 1000 кілометрів.
Ось вони колодки. Ну, я не бачу тут великого бруду десь, але отут, можливо, пальчики вже і підсохли. Зараз будемо все це розбирати, знімати, чистити, подивимось стан колодок. Значить, зараз я що роблю? Так, як і завжди. Підвішую цей циліндр на пружині. Хоча я написав підписник, що оцей шланг гальмівний в житті не обірветься, що він, мовляв, і бика витримає, але я не хочу ризикувати, бо якщо він обірветься, я його не куплю тут. Його треба замовляти зі Штатів, чекати 3 місяці. Це дорого і довго. А автомобіль мені потрібен, тому я не буду ризикувати. Ви ж, в принципі, можете ризикувати, якщо вам не критичний автомобіль. Просто кидайте на шлангу, хай вбовтається. Він і бика витримає. Ну, але це не мої слова, майте на увазі. Так, значить, я викручу оцих 2 гвинтика. Оце вони і є, ті пальчики супорта. Один і другий знизу. Ось. І знімаємо колодки, подивимось, тут змазка, чи вона тут взагалі є. Ось тут. Ну і розберемось, що ж йому не так. Ось в такому стані колодки, ну видно, що вони нові. Значить, знімаємо. Да, повністю новенькі колодочки. Одна. Знімаємо другу. Так. Теж так само. До речі, в супортах, дивіться, я не знаю, що це, ну, схоже на змазку. Тобто тут була змазка. Ну, тоді я її видалю ганчірочкою і нанесу нову. Так, значить, пластинки я знімати не знаю, треба чи ні. Познімаю, все повичищаю. Також витягую оці пальчики. Отак пильнички, дивіться. Ну там є змазка, ось вони ходять добре. Бачите? Щоб краще було видно. Ось вони. Змазка є, ходять добре. А чому тоді підклинює, не зрозуміло. Значить, ну я їх вичищу, нанесу нову змазку. Один і другий. Теж дивіться, ходить він. Бачите? Ось. Теж в змазки. Знімаю пластинки, все вичищаю, змазую. Тут теж вичищаю, змазую. І тут міняю змазку. Буду збирати. Повичищав гальмівні циліндри, познімав стару змазку. Повичищав посадочні місця. Ось. Ну, власне, скобки, хоч вони і нові, теж їх почистив, щоб були чистенькі. Кінця цих це теж почистив колодок. Значить, зараз все це змащую і збираю. Дивіться, я в ці пальчики напхав по максимуму змазки, і сюди напхав, і підпильник. І тепер вони стали туго ходити і добре пружиніти. Дивіться, цей теж, о як, одразу відпружинює. А раніше вони як ніби бовтались. Можливо, це і є причиною, чому клиніли гальмівні колодки. Ну, подивимося, як буде тепер. Тепер зусиллям воно відштовхується. І тут так само. Подивимось. Витираю обов'язково всю зайву змазку, її не має бути, щоб вона не потрапила на диск, бо тоді не буде гальм. І продовжую.
Понаносив змащення на пластинки, зовсім трошки, щоб знову ж воно не потрапило на диск. На всі пластиночки. Тут теж. Тут попритирав зайве. Бачите, як туго ходить. Прекрасно просто. Ну, понаносив змазку на поршня цього циліндру. Підписник написав, що не завжди це робить. Ну, раз вже написав, то я зробив. Аби воно працювало. І тепер буду збирати. Єдиний нюанс, кажу, оці два болта, що я викрутив, по інструкції вказано, що вони одноразові. Ну, але в мене немає чим їх міняти, тому я на них просто нанесу ось такий, це м'який фіксатор різьби. Ну, м'який, тому що його потім не складно викрутити. Все, збираю і подивимось, як це буде працювати. Нагадаю, відповідно до сервісних інструкцій, ці болти затягуються з зусиллям 30 ньютонів на метр. Це воно і є. Все. На цьому система зібрана. Лишилось проїхатись, протестувати, чи буде грітись. Ну, якщо не буде грітись, ось вам і вирішення проблеми. Тепер важливий момент, бо не всі знають, як правильно закручувати ось такі великі колеса. І це навіть не всі знають на СТО, на монтажах. Дивіться, по-перше, треба звертати увагу на оцю вставку. Тобто, якщо у вас є така вставка, вона обов'язково має бути. Бо в мене був випадок, коли мені на СТО просто її, вона в них вивалилась, вони не помітили і поставили мені колесо без вставки. Пішла вібрація, позривало шпильки, вгробив собі маточицю. От. І ледь не залишився без колеса серед дороги. Поставили вставку, потім поставили колесо. І треба тепер зіркою затягти. Затягуємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Затягуємо з невеликим зусиллям всі. Тепер знімаємо з домкрата, щоб колесо стало на ґрунт. І дотягуємо так само зіркою. Кілька разів, 2-3 рази проходимо зіркою, затягуємо з максимальним зусиллям. Ну, якщо є динамометричний ключ, це десь 150-200 ньютонів на метр. І все, на цьому готово. Їдемо тестувати. Проїхався як треба, біля 20 км, з гальмуванням, все таке. І дивлюсь, що диск повністю холодний, повністю. А до цього, нагадаю, він був такий розпечений, що на ньому можна було яєчню смажити. І дивіться, ця проблема я помічаю на багатьох автомобілях. Люди їздять, навіть не знають. А це видно, коли колесо вже змінює колір, стає коричневим чи чорніє, коли фарба злазить з диску через перегріви. Не допускайте до цього, слідкуйте за цим. І от бачите, от ті дії, вони реально допомагають з цією проблемою. Нескладні дії. Ну, півгодини, ну може трохи більше на це колесо я витратив і все. І проблема знята. І буду їздити собі, гальма чудово працюють, нічого не перегрівається. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Окремо все-таки хочу подякувати тим дописувачам, які мені дописали ці коментарі, тому що цього вам не розкажуть на офіційному сервісі, і навіть цигани в гаражах вам цього не зроблять. Дякую за увагу. Пока-пока.